Моторошна аварія, що сталася в Києві, затьмарила собою інші надзвичайні події, привернула найбільшу увагу українців в інтернеті. На мосту метро лоб у лоб зіштовхнулися легковик ЗАЗ та карета швидкої допомоги. Удар був шаленої сили. Дві жінки та чоловік, які їхали в легковику, загинули на місці. Водія, фельдшера, лікаря та пацієнта, якого везли у швидкій, госпіталізували. Щодо механізму автопригоди, то попередньо відомо, що водій автомобіля ЗАЗ-Відо виїхав на смугу зустрічного руху, де відбулося лобове зіткнення з каретою швидкої медичної допомоги. І крім цього, він зачепив Фольксваген, який теж рухався йому назустріч. Причини аварії з'ясовують поліцейські. Відомо, що сталася автотроща на ділянці мосту, де саме проводяться ремонтні роботи і звужується проїжджа частина.